Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Володар золотого м'яча заявив, що Вінісіус Жуніор більше заслужив на золотий м'яч, ніж Родрі. Тренер збірної України Сергій Ребров може очолити іншу команду. Український гравець відмовився грати за збірну. Олександр Зінченко зробив гучну заяву стосовно своєї позиції. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Відбулися матчі Кубку України з футболу. Після завершення матчів 1/8 фіналу Кубка України стали відомі всі команди, які боротимуться за трофей у чвертьфіналі. Найцікавішим серед усіх матчів 1/8 фіналу було протистояння Ворскли та Київського Динамо у Полтаві. Кияни у напруженій боротьбі ледь-ледь виграли в додатковий час з рахунком 2-1 після помилки голкіпера Ворскли Ісенка. Відзначимо, що під час та після поєдинку було багато розмов про те, що судді допомогли Динамо в цьому матчі. Однак, як показує стоп-кадр, офсайду під час другого голу Динамо все ж таки не було, хоч на початку у динаміці показалося, що Динамо забило з положення поза грою. Тим не менш, незважаючи на тяжку перемогу, Динамо Київ крокує далі, а Максимову можна лише поспівчувати. Менш ніж за тиждень, як він працює в Полтаві, Максимов зумів побудувати команду, яка нав'язала гідну боротьбу киянам, і лише через брак індивідуальної майстерності у завершенні епізодів та помилку свого кіпера не пройшла в наступний раунд. Окрім Динамо Київ, наступний етап Кубка також пройшли Рух, Буковина, Олександрія, Полісся, Шахтар, Верес і Вікторія. Ці 8 клубів продовжують боротьбу за престижний національний кубок, і вже 2 квітня 2025 року вони зустрінуться у рамках 1/4 фіналу. Друзі, як вважаєте ви, хто виграє Кубок України? Шахтар, Динамо чи, можливо, хтось інший? Пишіть в коментарях під цим відео. Володар золотого м'яча заявив, що цьогорічний приз іспанцю Родрі дістався незаслужено. Володар золотого м'яча 1986 року Ігор Біланов в інтерв'ю для Sport.ua висловив своє здивування щодо перемоги Родрі на церемонії нагородження замість очікуваного Вінісіуса. Біланов згадав, що протягом усього сезону Вінісіус вважався фаворитом, у його кандидатуру на нагороду обговорювали з вересня. Однак результат різко змінився практично перед самою церемонією оголошення France Football. Коли я сам отримав золотий м'яч, мене про це повідомили ще за місяць до нагородження. А тепер усе так раптово змінюється, і важко знайти пояснення цьому явищу, зазначив Біланов. Він також згадав приклади Андреса Ін'єсти та Роберта Левандовського, які в різні роки були фаворитами, але так і не отримали трофей, через що вже нічому не дивуються. На думку Біланова, на визначення переможця можуть впливати зовнішні чинники, зокрема, можливо, роль арабських шейхів або букмекерських контор. Усі поставили на Вінісіуса, а тут вам зовсім інший лауреат, сказав Біланов. Втім, він додав, що Вінісіуса є ще час досягти цієї нагороди, оскільки йому всього 24 роки, і за умови терпіння та наполегливої роботи бразильський форвард ще може стати кращим футболістом світу. Друзі, чи погоджуєтесь ви з Білановим? Якщо ви вважаєте, що Родрі справедливо отримав золотий м'яч, то поставте лайк цьому відео. Якщо ж вважаєте, що золотий м'яч повинен був отримати Вінісіус Жуніор, то напишіть свій коментар з такою думкою. Лідер збірної України та іспанської Жирони Віктор Циганков повертається на поле. Віктор Циганков, півзахисник іспанського клубу Жирона, повернувся до активних тренувань разом з основним складом команди після відновлення від травми. Це підтверджують кадри з тренувального процесу каталонської команди, де український футболіст бере участь у вправах поряд з іншими гравцями. Нагадаємо, Циганков отримав пошкодження на початку жовтня. Він травмував сухожилля двоголового м'яза стегна лівої ноги, що змусило його на певний час залишити ігрове поле для лікування та реабілітації. Повернення до загальної групи свідчить про успішне завершення відновленого періоду та готовність Віктора приєднатися до змагальних матчів у складі Жирони. Головний тренер збірної України Сергій Ребров отримав можливість очолити один із провідних клубів Болгарії – іспанський Лудогорець. Про це стало відомо від українського спортивного журналіста Михайла Співаковського, який повідомив, що болгарський клуб висловив серйозний інтерес до Реброва, пропонуючи йому щедрий контракт. Співаковський підкреслив високий рівень тренерської майстерності Реброва, зазначивши, що він здатен досягти успіхів у різних чемпіонатах. Ребров – це тренер, який рік за роком доводить свій рівень, він вигравав у різних чемпіонатах і в нього є певні пропозиції, сказав Співаковський, додавши, що Лудогорець готовий був забезпечити Реброва значною фінансовою підтримкою для залучення його до команди. Відзначимо, що наразі Лудогорець тренує хорватський спеціаліст Ігор Йовічевич, який до цього очолював Донецький Шахтар. Під його керівництвом болгарська команда продовжує боротьбу в європейських та національних змаганнях. Однак інтерес клубу до Реброва з боку Лудогорця продовжує залишатися. Втім, Сергій Ребров, залишаючи головним тренером збірної України, наразі зосереджений на виступах команди Лізі націй, де після 4 турів національна збірна має лише 4 очки.
Нагадаємо, раніше Ребров поділився баченням щодо майбутнього збірної України в Лізі націй, зазначивши, що головна мета полягає у побудові сильної конкурентоспроможної команди, яка зможе ефективно виступати на міжнародній арені та зуміє вийти на чемпіонат світу 2026 року, який пройде в Канаді, Мексиці та Америці. Друзі, а чи хотіли ви, щоб Ребров покинув збірну України з футболу? Напишіть свою думку в коментарях під цим відео. Олександр Зінченко розкритикував донецький Шахтар. Український футболіст Арсенала Олександр Зінченко поділився у своїй автобіографії «Вірити» деталями про обставини, що змусили його в 2015 році перейти до російського клубу Уфа. Він пояснив, що після початку війни в Україні його ситуація в Шахтарі стала нестерпною. Зінченко розповів, що під час перших місяців агресії з боку Росії, коли Донецьк оголосили російським містом, клуб не дозволяв йому грати і не давав можливості для розвитку. На той момент молодий футболіст не мав інших варіантів працевлаштування в Україні чи Європі. Він наголосив, що перехід до Уфи був для нього останньою можливістю продовжити кар'єру, адже агенти мали контакти лише в Росії. Окрім того, Зінченко зауважив, що на той час взагалі не цікавився політикою і не розумів, що відбувається в Україні, тому і вирішив просто грати в футбол. Зінченко зазначив, що через вплив Шахтаря на інші українські клуби він не зміг підписати з ними контракту, що змусило його залишити Україну та перейти в російський чемпіонат, де Шахтар не мав такого великого впливу. Хоча зараз, за словами Зінченка, він не обрав би такого шляху, адже повністю підтримає Україну. При всій повазі до Зінченка, але очевидно, що Сашко трохи лукавить, коли каже, що в нього тоді не було ніяких варіантів, окрім російської Уфи. Зінченко міг би піти долею умовного Малиновського та перейти в Бельгію, чи знайти собі інший схожий чемпіонат, але він тоді свідомо чи несвідомо обрав Росію. Більш того, Зіна тоді підтримував гарні відносини з відомими російськими реперами, і навіть був близьким до того, щоб стати гравцем збірної Росії. Цікаво, яка була б його риторика б тоді зараз, якби він все ж таки свого часу прийняв російське громадянство. Також вийшло, що футболісти дуже вміло вміють перефарбовуватися у відповідальний момент. Яскравий приклад – це Анатолій Тимощук, який колись був суперпатріотом України, а зараз підтримує Росію. Безумовно, у 2022 році Зіна проявив себе як справжній патріот України, однак це не відміняє чорної плями на його репутації під час виступів в РПЛ. Друзі, а як вважаєте ви, чи дійсно Зінченко осознав свою помилку молодості, чи все ж таки ні? Пишіть в коментарях під цим відео. Головний тренер «Зорі» Младен Бартулович близький до того, щоб очолити Чернівецьку Буковину. Младен Бартулович, головний тренер Луганської «Зорі», може незабаром очолити футбольний клуб «Буковина Чернівців», який виступає в першій лізі України. Ця інформація надійшла від спортивного журналіста Ігоря Бурбаса, який повідомив, що після відсторонення чинного наставника Чернівецького клубу Валерія Криванцова Буковина активно шукає нового тренера і звернула увагу саме на Бартуловича. За словами джерела, керівництво Буковини бачить хорвата ідеальним кандидатом на роль головного тренера, оскільки його досвід та стиль роботи добре вписується в розвиток команди. Однак сам хорватський спеціаліст має намір продовжити роботу в «Зорі» і прагне досягти високих результатів у клубі. Коучу цікаво закріпитися саме у Луганському клубі, де він бачить потенціал для подальшого успіху. Відзначимо, що Чернівецький клуб також розглядає варіанти залучення іноземного тренера, спираючись на попередній позитивний досвід з міжнародними спеціалістами у сфері баскетболу. На даний момент Буковина займає третю сходинку в перегрупі А турнірної таблиці першої ліги, що створює хороші перспективи для боротьби за вихід в УПЛ вже цього сезону. Український гравець відмовився грати за національну збірну. 19-річний півзахисник металіста 1925 Рамік Гаджиєв, вихованець українського футболу, підтвердив, що ухвалив рішення відмовитися від пропозиції грати за збірну Азербайджану, адже має бажання представляти Україну на міжнародній арені. У своєму інтерв'ю він зізнався, що хоч і має певні зв'язки з Азербайджаном, але не відчуває тісного зв'язку з країною, де не був останні 6 років. Азербайджан дуже привітна і красива країна, люди там доброзичливі, але я не маю яскравих спогадів із дитинства, бо виріс в Україні. Футболом почав займатися просто у дворі, граючи з хлопцями старшими за себе. Особливо я вдячний дідусеві, який з малих років подавав мені м'ячі, і так зародилася моя любов до цього спорту. Поділився Рамік. Гаджиєв також розповів, що йому телефонували представники зі скаутської служби Азербайджану, які хотіли бачити його в складі національної команди. При цьому Федерація футболу Азербайджану до нього особисто не зверталася. Скаути запевнили його, що отримати азербайджанський паспорт не буде проблемою, якщо він погодиться на це. Проте він вирішив відмовитися. Це рішення для мене остаточне на цей момент. Мрію грати тільки за збірну України, зазначив футболіст металіста 1925 Рамік Гаджиєв. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Dates. Обов'язково ставте лайк цьому відео, також підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин.
Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!